Доброго дня. Дякуємо дуже, що ви тут зацікавились нашою подією. Святослав Померанцев, президент Міжнародної літературної корпорації «Меридіан Чернівець» і наші гості, автори. І у нас таке поетичне турне Харків, Чернівці, Львів, Мец, Париж, Брюссель, Люксембург, Штанс, Ленсбург, Цюріх, Франкфурт. Ось таке поетичне турне. В Харкові і у Львові такий десант українських і німецькомовних поетів. В Чернівцях повноцінний фестиваль «Меридіан Чернівець» 4 дні. І потім команда українських авторів в складі Сергій Жадан, Юрій Андрухович, Ігор Померанцев, Ірена Карпа, Катя Бабкіна їдуть виступати в європейські міста. Це будуть такі літературно-дискусійні заходи, де Європа зможе почути не тільки поезію українських метрів, а ще і почути думку українських інтелектуалів. Дякую за увагу. А зараз передаю слово гостям. Це Олена Фонайлова з Росії, поет-перекладач, журналіст Оксана Забушко і Ігор Померанцев. Мислила, що я поет-перекладач, журналіст. Насправді Лена Фонайлова у нас головний гість із людини, яка прямо приїхала з нацистської Німеччини. Так що я думаю, що найбільше питань має бути до неї, як вони там зараз собі дають раду. Надо включити. Ілля, він включений. Мікрофони включені. Хорошо, спасибо. Вітаю всіх. У нас дві робочі мови. Вони абсолютно природні, і я все ж таки буду зараз промовляти по-російськи. От я просто для себе рішав і думав, чому ми в Харкові, тому що ми обсуждали це. У нас така традиція, все-таки, да, висадка літературного, поетичного десанта в ході нашого фестивалю. И мы бывали во Львове, мы бывали в Ивано-Франковске в свое время. И когда вот стал вопрос, куда же нам поехать, и мы решили, что в Харьков, потому что это восток Украины, с ударением на Украины, и потому что Черновцы – это западный форпост европейской Украины, а Харьков – это восточный форпост европейской Украины. И вообще вот Слава рассказал про нашу поездку в Европе, это так звучит, ну, по-фестивальному. Но если говорить всерьез, мы здесь потому, что рядом фронт, и потому что каждый из нас отдает себе отчет в том, что происходит в стране. И мы понимаем, что стихи звучат на фоне выстрелов и войны. И буквально еще несколько слов. Вот в прошлом году мы здесь были. Коротко очень. И с нами был черновецкий эссеист Сашко Бойченко. Он высказал мысль о том, что Харьков мог бы стать вот таким странным аналогом Черновцов. Вот Черновцы как перекресток культур. Вот, это действительно перекресток культур, и, где меняются доминанты языковые и культурные, но тем не менее, все-таки Черновцы когда-то были частью Османской империи, причем не просто Османской империи, там были греческие наместники. Тогда-то родился образ балканского мира, принадлежности черновцов к балканскому миру. И щепотку свою добавили Молдавия соседняя и Румыния к этому образу. А где-то во второй половине 19 века у черновцов уже была репутация еврейского города в немецком мире. И о нем писали и говорили, как о еврейском городе. Потом это стал румынский город. О чем я говорю? О том, что вот все это было не напрасно. Даже греческая церковь есть в Черновцах. И в Черновцах издаются книги на румынском, и газеты на румынском языке. И существует еврейская община. Это город, где сосуществуют культуры, и при этом это Украина, при этом это Буковина. Там и малая родина, и большая родина.
И я думаю, я расширяю этот образ, который предложил мой коллега из Черновцов, как Харьков, как ну, такой культурный близнец на другой границе. Город культурных через полосец Харьков, где соседствует украинская, русская, армянская, польская, еврейская. И это как раз богатство города. Вот, вот где-то в центральной Украине есть города, они ну, вроде бы вот как, знаете, откуда эта поговорка русская, Иван, не помнящий родства? Это когда ссыльные, каторжане убегали, их спрашивали, они хотели где-то обосноваться. И они говорили, а не помню, не помню. Поэтому, кстати, такая популярная фамилия русская, не помнящий. Иван, не помнящий. Есть такие города, где такие не помнящие родства. А Харькову или Черновцам есть смысл помнить себя, есть чем гордиться. Другими словами, я, вот мы, лично я здесь потому, что, во-первых, фронт рядом, а во-вторых, потому что вот Харьков на такой культурной карте, мультикультурной карте, он для меня, он где-то рядом с Черновцами. Я думаю, мои коллеги тоже выскажутся об этом. Да? Да. Продолжуйте. Да, доброго дня. Чути, так? Чути. Не чіпати його, так? Окей, добре, дякую. Так, значить, я своєю чергою маю дуже просту відповідь на питання, чому я тут. Я приєдналась до цього чудесного десанту тільки на харківський відтинок. Зразу після Харкова я саджуюся з цього чернівецького поїзда і вертаюся до свого гіперперевантаженого графіку, але коли мені було запропоновано з'їздити до Харкова, я відмовитись не могла, і причина дуже проста – я просто люблю Харків. І в моїх абсолютно щиро люблю Харків, мене дуже багато що з ним пов'язує і в культурних конотаціях, і в смислових. Це місто було подароване мені свого часу як суцільна культурна цитата Юрієм Володимировичем Шевельовим. Я сподіваюся, що ви всі купили наше з ним листування вже в цьому другому виданні, де сліди побитої цієї дошки, стіна, значить, з цими слідами збитої дошки лишилася вже таким артефактом, збереженим завдяки харківським журналістам. Тобто для мене з'явилось ще одне меморіальне місце в Харкові, от на стіні, значить, де було збито цю дошку, от там на стіні цього будинку «Саламандра». От, і ну, можна далеко, довго і багато розповідати. У мене тут в тюрмі на Холодній горі в 1934 році в грудні двох дідів розстріляли, двоюрідних, щоправда. І це от дивовижне відчуття, коли ти приїздиш туди на Холодну гору, от стоїш там, от дивишся на цю тюрму, тіл, зрозуміло, родичам не видавали, тобто десь там вони закопані, отут десь в харківській землі. По процесу СВУ, тобто тому таки процесу СВУ, який тут теж відбувався в Харкові, і от, значить, десь тут їхні, десь в якійсь цій самій от ямі, там, грудні 34-го року їх було скинуто, ти стоїш, ти дивишся на цю тюрму. Поруч із цією тюрмою занедбаний, але все ще чудово збережений будинок українського архітектурного модерну, архітектор Тимошенко, багато цього модерну в Харкові. Він десь так тулиться по закапелках, по внутрішніх двориках, але, в принципі, зробити, от якби це вилизати, відреставрувати до реально європейського стану, сюди можна було б екскурсії возити от до Харкова, тільки на УАМ, і було б супер круто, і не треба було б нічого пояснювати, знаєте, що є Харків і який його культурний паспорт. От, а з другого боку, от раптом штовхає мене колега під бік, от коли ми стоїмо, і я, значить, дивлюся ось цей да, будинок Тимошенка, ось вона, ця тюрма, ось поруч цей будинок Тимошенка, а з лівого боку оцей самий, значить, час сектор, оці от старенькі будиночки, і колега мене штовхає і каже, слухай, а це ж тут от Мина Мазайло жив. З цього починається Мина Мазайло Миколи Куліша, Харків, Холодна гора.
от один, одна з цих от хаток, один з цих будиночків оцих, значить, цього харківського міщанства початку століття, ось тут воно все зліва. От на кожному кросі ці цитати. Харків для мене от є суцільна така от наскрізь прошита культурна цитата. І тут я собі дозволю при всій моїй любові до помаранцевих і при всій моїй любові до фестивалю «Меридіан Черновіць», значить, я собі дозволю не погодитися з цією тезою. Я думаю, що чернівчани трошки вже цей, перепрошую, охаміли і зажрались. От, тобто, щоб робити Харків, значить, Харків вторий є Чернівці. Да. От, при всій моїй любові до чернівців і при всій моїй любові до фестивалю, який дуже важливий, справді дуже важливий, тому що це є ввімкнення, власне, на повну потужність, отакий міжнародний фест, є ввімкнення на повну потужність от на культурній мапі Європи от цього міста саме із своїм культурним паспортом. І за Чернівцями зараз потяглися інші міста. От цього року перший, значить, теж тут якось непоштиво пан Ігор Бо висловився про Центральну Україну, от, стартував міжнародний фестиваль оповідання «Шикарна ідея», от «Інтермеццо» в місті Коцюбинського, в рідному місті Коцюбинського у Вінниці. І от ти теж приїздиш в ту Вінницю і виявляється, що тут поруч, значить, дім ця плебанія, на якій народився, де народився Леонтович, і теж в країні, яка себе пам'ятає, яка себе тямить і усвідомлює, то з цілого світу теж би з'їжджалися на паломництво, тому що «The Carol of the Bells», от друга за популярністю взагалі, от пісня в світі, друга за популярністю наш Щедрик під, значить, цим псевдонімом Carol of the Bells. І ось тут, що автор Carol of the Bells от тут от народився і, значить, автобусиком робити ці екскурсії і так далі, і так далі. Тобто це якесь от прокидання і вмикання, і я думаю, що це буде далі, і далі, і далі. Були ми в Кривому Розі з сестрами Тельнюк, таким туром пісенно-поетичним, і були ми в Запоріжжі, в кожному місті, куди не ткни, яке позірно, от ніби ні пом, ні трацтва, от насправді те саме, що в Харкові, безліч зашифрованих цитат, які совєтська власть, а перед нею Російська імперія, намагалася затерти, затерти. І, пане Ігорю, ви, перепрошую, не згадали, ви говорили про мультикультурність. Яка до холери мультикультурність, коли її якраз звідси стирали і загладжували, і от їдеш по Харкову, значить, з таксистом, кажеш, на Пушкінську, а він каже, а то вже ніхто не пам'ятає, що вона німецька була. Да, була німецька. І Юрій Володимирович Шевельов, справжнє прізвище Шнейдер, є останній із тих правдивих, автентичних харківських німців, які тут і університет закладали, які роль яких, скажімо, от участь німців у розбудові Харкова, от де Шевельов був ніби, значить, останньою цією потужною брилою. От хто її пам'ятає з сьогоднішніх харків'ян? Хто пам'ятає, ну, добре, є тут свій потенціал, є тут своя енергетика, є тут свої, значить, цей дух ультрасів, які стали автором на сьогодні, може, найпопулярнішої пісні світу, котру співають на всіх широтах, так. От, і це також Харків. Але я думаю, що Харків, ну, для мене принаймні Харків, це є от насамперед цей культурний палімпсест, ось це місто забутих, нікуди я не дінуся, постійно мені ця метафора, значить, в голові звучить, цей музей покинутих секретів, так, місто затертих цитат, місто загладжених цитат, які просто треба увімкнути, розшифрувати, от просто згадати, ось тут воно було, ось так, щоб воно вмикалося на емоційному, чуттєвому, особистому рівні, так. Ось тут жив той, ось тут був той, ось тут відбувалось те й те й те й те, і воно тут скрізь на кожному кроці щось відбувалося, справді. От і це справді тоді, це дійсно унікальне місто, це дійсно європейське місто, це дійсно столиця українського авангарду, столиця однієї з найяскравіших, найпотужніших і найпрогресивніших на той час в Європі культур, яка
всього за 5-6 років свободи, які їй було дихнути, от вона продемонструвала, чим Україна могла б бути і що вона могла б дати світові. От і ці речі самі по собі, от вони настільки самодостатні, що вони ніяких додаткових от озирань на те, а давайте там вторі Чернівці, значить, а давайте там, не знаю, третій Київ чи четвертий Донецьк, чи ще там щось, і ще просто Харків. Просто Харків, який пам'ятає себе і який всю цю свою ідентичність, принаймні за останні три століття, от може представити в наочному вигляді, от на рівні тих культурних цитат, яких уже нікому не треба буде розшифровувати. Дякую. Спасибо. Я совершенно разделяю пафос Оксаны в данном случае, потому что то, о чем я хотела говорить, а мы не договаривались абсолютно, что Харьков для меня это столица украинского модернизма. Это, безусловно, вторая столица страны, учитывая там исторический период, когда она таковой была, а было несколько периодов даже таких. Это город, где жили творцы авангарда. И для меня Харьков в этом смысле, ну, это главное, что я знаю и люблю про Харьков. Вот, собственно, когда я увидела весь ваш конструктивизм, а это произошло в апреле прошлого года при пикантных обстоятельствах, поскольку это было ровно с 4 по 9 апреля, да, я думаю, что все прекрасно помнят, что здесь происходило, да, а я приехала всего-навсего на интервью к Жадану с совершенно мирными целями, я не была совершенно политически готова там, как журналист «Радио Свобода» к тому, что здесь будет происходить. Ну так вот, вот за два дня до 6 апреля я успела погулять по городу и просто обалдеть от центра, от того, как это все устроено. А это, ну понимаете, я отношусь к архитектуре не как к застывшей музыке, а как к следу души людей, которые здесь живут и что-то делают для этого места. Так вот, это удивительно высокого строя, я бы сказала, душа. И я отношу вот этот проект харьковский, он советский, да, безусловно, но это проект модернистский, этот проект прорыва, этот проект послереволюционного прорыва, которым была одержима тогда отчасти вот новая страна. Мы сейчас не говорим там о том, что было дальше, да, но вот след этого модернистского прорыва в Харькове я очень отчетливо ощущаю. И город, безусловно, с амбициями. Вот то, что я успела заметить, это город с безусловными амбициями и интеллектуальными, и всяческими там иными. И город, здесь я соглашусь и с Игорем, и с Оксаной, город, у которого есть масса таких культурных паттернов, с которыми нужно разбираться, потому что это все как бы присыпано совковой пылью. Вот все эти архитектурные знаки, о которых мы говорим, которые безусловно, грандиозные. Я вот второй день, сейчас я уже смотрю какие-то новые кварталы, которых я не успела посмотреть в прошлый раз, я просто поражаюсь. У вас, ну, не знаю, какой-то гениальный модерн абсолютно, причем такого не помпезного склада, а человеческого. Это здание красного кирпича 10-х годов, это то, что уже называется там на неомодернизмом, это потрясающе. УАМ, вот этот украинский архитектурный модерн. Это нечто потрясающее. Но в то же время вот такая пыль советских времен, она очень видна даже и на улицах города. И вот это какая-то вещь, с которой нужно будет, видимо, людям, которые здесь работают, разбираться. Почему это важно? Потому что фестиваль носит имя Пауля Целана, он посвящен Паулю Целану или Целану, как некоторые ударяют. Это одна из величайших фигур, не знаю, европейского модернизма 20 века, который своим рождением, своей биографией, своим, ух, я не люблю слово творческий путь, но можно здесь его, наверное, употребить, вот он такая иллюстрация того, что Европа единое и неделимое пространство, и того, что и Украина часть Европы, и, в общем, я даже здесь позволю себе заметить, что и Россия это является частью Европы, и что все
вот эти антиевропейские тенденции в России проявились после заявления Путина, если я правильно помню, что Россия – это не Европа. Как ржали мои немецкие друзья, с которыми мы это обсуждали. А чего она часть, спрашиваю, они Африки, что ли? Ну, в общем, это какие-то конические неоконсервативные, реваншистские, да, такие ультраимперские заявления, они, конечно, к реальности не имеют никакого отношения. Они формируют новую политическую реальность, но к реальности исторической, фактической, это вот эти заявления, что кто-то там не Европа, это, простите, никакого отношения не имеет. То есть я к тому, что вот как можно объединить в данном случае паттерны Черновцов и паттерны Харькова через фигуру Целана. Он абсолютно универсальная фигура, фигура европейского модернизма, еще раз скажу. И вот черты этого европейского модернизма можно видеть и в Черновцах, и видеть в Харькове, и в себе в самом. И как бы через эти идентификации с городом пытаться это для себя еще раз каким-то образом осмыслить. Ну, то есть, как вы понимаете, да, это я влюбилась в Харьков, попав в него в удивительное время народных волнений. Страшно как-то переживала за этот город. Потом, когда решалась его судьба, с кем она останется, он вдруг почему-то он решит вливаться в эту так называемую русскую весну, или он все-таки останется сам собой. А самим собой я увидела, как еще и довольно консервативный, между прочим, город, который себе на уме, который стоит на своих ногах и хочет сам осознать, что вообще с ним происходит. Ну и, наконец, есть третья очень важная причина для моего интереса к этому городу. А мой прадед, его звали Петр Пьяныця, и он был харьковским кулаком. Его раскулачили, семью разослали, значит, по разным там местам. Мои двоюродные дед и бабка работали на Донбассе, а моя бабка работала в немецком кооперативе в Воронежской области. Значит, Петр, отец Авдотья Петровна, сбежал с этапа на Соловки и умер у него в погребе незадолго до войны. Так что вот с харьковскими землями меня связывает еще и вот такая история. Учитывая то, что я родилась в Воронеже, на юге Воронежской области, это все как-то страшно близко. И на самом деле вот еще и есть такая история про Южную Россию, про казачество, про то, как эти земли меняли свои принадлежности. Вот это меня все тоже как-то страшно интересует. И поэтому вот эта военная зона, я бы сказала, она просто через мое сердце проходит, потому что я очень хорошо чувствую этот регион. Спасибо. Давайте, Сергей. Говорить вопрос, почему я здесь? На фестивале? Нам-то хорошо, Сереж, нам-то хорошо, потому что мы гости понаехавшие. Думаю, Ігор Померанця тут, тому що він дуже добре вписується в харківський ландшафт. Ні, я просто, моя мать родом, кожен з нас вже свої козирі, да, виложив, я просто не сказав, що у мене є емоціональний магніт, мій отець родом із Одеси. Я часто бываю в Одессе, моя мать родом из Харькова, мать Холодногорская, и у меня есть детский свой миф Харькова. Ну а что касается, да, тут оказывается по эту сторону стола, по крайней мере, люди, чьи родственники или близкие были жертвами репрессий. Мой дед Иван Андреевич Погорелов был арестован в Харькове и погиб. Сгинул в котловане на строительстве Рыбинского водохранилища. Ну, вот это да, моя харьковская биография. Мне цікаво, що Оксана говорила цю правду. Я потім вам на вушку розкажу. Бо зазвичай чому цікаво, тому що зазвичай в більшості людей, які приїжджають до Харкова, з Харковом пов'язані якісь не просто речі пов'язані з біографією, а якісь родинні історії. Тобто обов'язково у когось були родичі, були у когось дідусі, бабусі, були у когось тати, мами, хтось навчався, хтось служив, хтось сидів, дуже часто хтось сидів у Харкові. Тому в більшості людей їхня поїздка до Харкова, вона не випадкова. А якщо говорити більш загально, це таке більш серйозно, чому меридіан вдруге поспіль у Харкові, тому що меридіан дає нам, харків'янам, і харківським письменникам, і харківським культуртрегерам, і харківським потенційним літературним менеджерам, і потенційним
нашим меценатам такий майстер-клас того, як можна проводити літературний фестиваль, як за допомогою культури, культурних ініціатив можна міняти оце культурне лице міста. Тому що зараз багато хто говорить, зокрема в цьому залі, в цьому центрі теж постійно ведуться дискусії, надзвичайно важливі, надзвичайно цікаві про те, як міняти місто, що з ним робити, куди воно має мінятися, за допомогою яких механізмів його міняти. Зазвичай все традиційно зводиться до розмови про політику, про необхідність і достатність зміни політичних облич. І це мало би дати якісь незворотні зміни в житті міста загалом. А на жаль, так не буває і так не буде. А натомість Меридіан Чернівець є яскравим, дієвим, практичним доказом того, як за допомогою не політики, не політичних якихось діячів, справді можна змінити і саме місто, і уявлення про міста як самих містян, так і тих, хто сюди приїздить. Тому що ні для кого для нас не є секретом, що часто про Харків говорять як про місто таке пострадянське, місто депресивне, місто постіндустріальне, совкове і нецікаве. Ясна річ, що ми, харків'яни, це не погоджуємося, тому що це не так. Але тим не менше, мало що можемо показати у відповідь. Тому що, якщо говорити сухою мовою статистики, в Харкові, на жаль, немає ні літературних фестивалів, ні якихось постійних регулярних акцій, ні якихось серйозних потужних літературних майданчиків. Насправді все це зробити не так складно в місті з таким потенціалом, в місті з такою кількістю як авторів, так і публіки, і в місті з такою кількістю капіталу, який можна інвестувати, скажімо, не в будівництво фабрики, заводів, хоча це теж нічого поганого цього немає, не в будівництво церков, хоча, мабуть, це теж не найгірше, що може бути, а, скажімо, от розвиток літературної інфраструктури. І от саме тут тому Меридіан Чернівець. Я сподіваюся, у нас це наша з ними співпраця, наша дружба надовго. Попередній фестиваль був попереднього минулого року був такий пробний, перший. Цього року, мені здається, все набагато краще організовано. І хочеться вірити, що все це буде розвиватися. І десь уже наступного року або через пару років ми вже будемо запрошувати Меридіан як наших давніх друзів і колег. Дякую всім за увагу. Дякую, пожалуйста, вопрос. Унікальна можливість пообщатися з нашими гостями. Я ще хотів сказати, що насправді... Ти, може, люди з думками збираються. Дякую, Сергій Вікторович, за такі гарні слова. Але Меридіан Чернівець в Харкові ще й тому, що Сергій Жадан є також невід'ємною частиною нашого фестивалю. Тому невідомо, чи ми в гостях, чи ми вдома. Дякую. Просто це дуже добре, що якщо ви в гостях і не відчуваєте, що ви в гостях, відчуваєте гостях. Це правильно, це означає, що все місце. Вопрос ко всім. Як ви думаєте, на ваш взгляд, зараз українська культура переживає подъем или спад? Вона перебуває в стані постійного перманентного розвитку і пошуку самої себе. Это хороший вопрос, учитывая то, что за столом Жадан и Забушка. Это все равно, что их сами спрашивать. Вы как, ребята, вы в порядке? Как у вас пульс, вообще давление, как у вас температура? Сможет ли, на ваш взгляд, творчество, литература сейчас объединить людей с постоянными разными взглядами? Ну, вона це зможе зробити скоріше за політику. Я в цьому не сумніваюся, тому що це справді якісь такі речі, які є більш універсальними, більш прийнятними, і там значно більше можливостей для якогось порозуміння і для налагодження спільної мови. Хорошо, Ірина, на вам просто скажіть, змінення, які ви бачите, лічні ваші, з того посещення, коли ви були в апрелі, з минулого року, до січня 15-го? Если можно, я отвечу на предыдущий вопрос. А как вы думаете, литература Жадана, литература Захара Прилепина, она сейчас объединяет людей или разъединяет? Вот вообще его деятельность в роли писателя. Я думаю, что слово «литература», я задаю риторический вопрос абсолютно, потому что я считаю, что вот как раз деятельность этого писателя и литератора в течение последних полутора лет, она, в общем-то, сеет ненависть и раздор.
Література не есть вещь, свободная от политики. Мы вообще субъекты политической истории. Как, и, собственно говоря, судьба того же Целана, она нам все это прекрасным образом демонстрирует. Мы не свободны ни от своих политических пристрастий, ни человеческих пристрастий. Самое главное, наверное, что должен делать писатель, это контролировать, вот, что он делает. Он эту ненависть провоцирует и развивает. Это очень легкий соблазн. В России сейчас масса примеров. Я просто прилипно выбрала как, ну, такую демонстративную вполне себе фигуру. Ну, так, по идее, да, конечно. Если мы думаем, что мы занимаемся гуманитарным делом, то это да. А если мы занимаемся делом пропагандистским, то, конечно, нет. Евгений Слихарьков, ребят, я не знаю, я, правда, с большим волнением сюда ехала, но мы приехали только вчера вечером, были на вот этом первом нашем выступлении. Ну, я рассказала просто по людям, которых я видела в прошлом году. Сейчас все как немножко выдохнули, да, все стало понятнее, все стало определеннее. Не стало, не знаю, там, я не выберу слова лучше, веселее, как-то понятно, что идет война. Но, по крайней мере, ой, вот этого тяжелого психоза, в котором я застала Ковчан в апреле прошлого года, конечно, больше нету. Вот город кажется, что, ну, вот выдохнули, все, вот есть вот определенность, я бы так сказала. Скажите, пожалуйста, вот фестиваль, который сейчас проходит, он начинается с определенной целью. Как вы считаете, эта цель какая и будет ли она достигнута? Что такое пытание? Вот как раз это и в том числе и цель объединения. Объединение через дискуссии, через встречи, через общие взгляды. Ну и кроме этого, так если совсем по-честному, то наш фестиваль — это наш кайф. Мы просто получаем удовольствие к тому же. Поэтому должно получиться. А можна я вставлю свої два гроші до панської складки? Ви знаєте, панство, от я от просто чую, ну, цей от крен, який розмова взяла, от може література об'єдініть, а от більше, ніж політика, почалися порівняння і так далі. От десь так трошки впадаючи в річ, тобто мені сподобалося те, що сказала Лена. Тому що для мене в самій цій постановці питання, от спробі ніби визначити місце літератури в контекстах історичних подій, десь так, ніби от ми зараз говоримо, ніби Жадан уже готується в мери. Тобто в нього так пішов чітко от, такий нормально, добре відпрацьований, однозначно політичний дискурс, зрозумілий всім і кожному. От ви також питаєте з точки зору зсередини от певного політичного дискурсу. Є тут одна небезпека. Знаєте, це все-таки все одно трактування культури за радянською інерцією. От як десь загального ідеологічного департаменту, от підпорядкованого загальній лінії партії і уряду, розумієте? Література має свої ні, я ні в якому разі не кажу, що все це тільки для того, щоб ми отримували кайф і ділилися, значить, своїм кайфом із публікою, хоча це не останній фактор, безумовно. От література безперечно має суспільні зобов'язання. Давайте не будемо цього боятися це визнавати, бо не великою мірою і соціальне замовлення, і всі ці сюжети, це все великою мірою більшовиками було вкрадено, перебрехано і перетворено на такий карго-культ. Література дійсно має певні суспільні функції, письменник дійсно має різні форми суспільної заангажованості, особливо на от таких от етапах історичних переломів, поза всяким сумнівом. Але в літератури є одна функція, перепрошую, яку в нас от весь час політики намагаються забрати, але яку читачі вперто, все-таки інтуїтивно, самі того не усвідомлюючи, тримають. Література має обов'язок говорити людську правду. Література має обов'язок, так як будь-яка сфера людського самопізнання, будь-яка сфера культури. От докопуватись до істини, котра за збігом, ми нічого від греків нового не придумали, є одночасно і добро, і краса. І нема на то ради, розумієте? І скільки б ми не вигадували, скільки б ми не навішували на себе ізмів, десь в основі все одно лежить ось цей принцип – істина, добро, краса.
Розпалювання ненависті, про яке згадала Лена, котра живе в країні, яка зараз ціла от впала в цей, ну, в цю технологію індукованого божевілля. Так? Розпалювання ненависті йде в розріз із цією от природою літератури. Розумієте, можна говорити про літературу, можна говорити про антилітературу, можна говорити про те, що всі ми десь, люди слабкі і грішні, знаєте, всі ми десь коливаємося в ножицях між одним і другим, тому що сорі, значить, досягнути абсолютної калокагатії вдавалося в історії культури, в історії літератури вдавалося одиницям. Та, ну, але ми стараємося. І от в цій самій функції література справді незамінима. Розумієте? І ніякі мери, губернатори, президенти, колишні, теперішні, майбутні оцієї функції нам не одберуть. Ми окремо, ми самодостатні. І в ситуації, коли люди втрачають віру в суспільні інститути, от саме література з її пошуком істини і вдоважку бонусом добра і краси, от вона лишається оцим засобом якогось, якщо хочете, ну, горизонтального діалогу в суспільстві, діалогу без посередника. Ви берете книжку, ви читаєте, і у вас одне питання, як казав герой Селінджера, хочеться вам після того, щоб цей автор був живий, ви могли йому подзвонити по телефону чи ні? Ну, от і все. Я просто скажу, поділюсь коротко тем, что я думаю про фестивали, вообще, что это такое, вообще, все эти литературные фестивали. Вообще, писатель хочет встретиться с читателем, но писатель создает свои книги в одиночестве. Идеальная встреча писателя – это не физическая встреча, а встреча с читателем через книгу, сам процесс творчества, процесс одиночек. Тем не менее, вот есть же формы существования литературы, ну, это прежде всего книги, библиотеки, но есть и литературные фестивали. И вот там, это правильно, этот вопрос был, может быть, даже тоньше, чем вы предполагали. Там есть противоречия, потому что вот через книгу писатель хочет встретиться. Но все-таки иногда ты хочешь посмотреть читателю в глаза. И, а кроме того, там есть еще своя психологическая корысть для писателя в фестивалях, потому что ты работаешь в берлоге, да, как такой медведь такой. Иногда тебе хочется вот вылезти из этой берлоги и обменяться лапопожатиями с другими писателями, послушать их и удостовериться, что все равно ты лучше всех пишешь. И они потом расползаются, разлетаются стаями свои берлоги, и они спокойно живут, пишут «Я, I am the best». Поэтому, да, есть у этих самых фестивалей есть свои психологические тонкости, но это такая уже кухня. То, что я говорю, это кухня литературная, но тем не менее этот психологический аспект, внутренний фестиваль как оксюморон, как противоречие. С одной стороны, да, мы хотим, а с другой стороны, мы хотим, чтобы наши книги читали через книги. Вот, да, да, это есть такие какие-то облачки сомнения. Спасибо. Пожалуйста, еще вопрос. Алло. Все, мы благодарим вас. Спасибо. И все-таки, как вы считаете, события, которые происходят, они разъединяют украинцев? Если разъединяют, то почему, на ваш взгляд? Как их объединить? В чем причина такого разъединения? Причина такого роз'єднання, вибачте, ну це дуже наївне запитання на 15-му році інформаційної війни. Нас дуже технологічно, інформаційно кололи по регіонах, намагаючись стравити між собою і нацькувати одне на одного, нам дробили інформаційне поле, так що, щоб ми не бачили одне одного, не знали одне одного, щоб для донеччанина, скажімо, Галичина була за кордоном і навпаки, а одесит не знав, що відбувається в Харкові і навпаки, і, значить, все це речі, котрі насправді тільки-тільки з гарячою фазою війни почали виходити на яву. Але давайте не забувати, що ця так звана гібридна війна на 90% складається з війни танками по мізках.
по мізках, по людській свідомості. Ця війна ведеться насамперед в інформаційному полі. І тільки 10, вона почалася, і 15 років обробки українських мізків, я б сказала, я дуже оптимістично під цим оглядом дивлюся на речі, тому що з урахуванням всього того, що робили з українцями через інформаційний простір, і чого ми ще сповна не усвідомили і повністю не побачили. Тобто, давайте дивитись по регіонах, так би мовити, і вам розкажуть, що скажімо, на Луганщині ще в 2001 році в місцевих газетках «Казачий рубеж» можна було прочитати весь сьогоднішній дискурс про фашистів, хунту, бандерівців, «Русський мір» і так далі. 2001 рік, і це роздавалось людям, і це вбивалося в голови. Газета безкоштовно роздавалась, розповсюджувалась і т.д. і т.п. В Запоріжжі вам розкажуть, що ще в 2003 році, в 2003 весною там відбувся перший з'їзд народів України, Росії, України і Білорусі під гаслом «Три страни, один народ», при участі членів Государственної думи Російської Федерації і так далі. От, і це все весь час діялося і коїлося. В Одесі вам розкажуть, що з якого там з 2007 року місцевий, локальний, відкрився під цією самою під егідою партії «Родина», і там взагалі вливалися колосальні, безумні кошти для того, щоб зробити Одесу руським городом, куди можуть увійти спокійно російські танки, як ніби в своє, і місцева зазомбована публіка ніби і сприйматиме їх як своїх. З 2007 року ішов цей самий канал, як він називався, АДР, чи АРД, чи АРТ. Канал Маркова, де головним був Єгор Кваснюк, і де постійно йшла ось ця колорадизація Одеси, яка до того була абсолютно спокійним, лагідним, ідеальним середземноморським містом, з оцією трошки пофігійською ментальністю всякого середземномор'я, Медитеренії, абсолютно середземноморська культура. Тобто, і всі ці крики і нагнітання: Україна розколота, Україна розколота, Україна розколота, Україна сном духом взагалі не відала про те, що вона розколота. Ми такі різні, ми такі. Так це ж прекрасно, кожне місто має свою, це нормально, це якраз європейський модус. В кожній європейській країні, перепрошую, без винятку, кожне місто, містечко і село має, любить, плекає і знає свої локальні традиції. Це є Європа. Я розумію, що з точки зору цієї самої чекістанського менталітету, коли весь світ має виглядати однаково від берегів Одри, від Східного Берліну і до Владивостока, все має бути забудовано однаковими цими бетонними бараками, і всі повинні говорити на одному язикі, і всі повинні ходити строєм, як в Північній Кореї. Я розумію, що з точки зору цієї свідомості, цієї ментальності, це здається катастрофою. Насправді це і є наша невбита європейськість. Але коли йшов цей розпал і вкидалися постійно ці сірники, вкидалися ці бомби агресії одне проти другого, друге проти третього і так далі. І коли кінець кінцем я 15 років про це говорила, кричала, писала, якщо в країні немає єдиного друкованого органу, скажімо, для освіченого класу, для середнього класу, одного тижневика чи газети, яку би в один і той самий день читав би цілий освічений клас від Ужгорода до Донецька і обговорював би. Це означає, що країна не має ресурсів для вироблення громадської думки якраз в національному масштабі. Тобто це була інформаційна війна, і трохи наївно на другому році гарячої вже фази, трохи наївно говорити, ми розколоті, та просто прокидаємося, тому що тут якраз абсолютно, це те, що говорилося минулої зими в Києві на Майдані, ось дико пронизливо раптом справжнє зазвучали, коли вперше почули і зрозуміли, про що взагалі Тарас наш Григорович Шева писав. Неоднаково мені,
як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ну, звідки він знав про інформаційні війни, так? 150 років тому. Але це абсолютно точно, от один до одного лягає і не тіпається. Повна дескрипція інформаційної війни. Присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Звідси висновок, тобто, да, нас розбудили окраденими. Нас розбудили окраденими, і ми абсолютно, значить, ошаліло, ну, в переважній більшості, основна маса, так би мовити, українців, от заозиралися довкола, не розуміючи, що відбувається, і, в принципі, перші, так би мовити, от всі ці перші рухи, це були рухи чисто інстинктивні. Рухи, от просто, ну, я б сказала, народного інстинкту самозахисту. От інстинкт виявився невбитим. От як не пудрили мізки, як не штампували, як не їздили оцією от важкою артилерією по мізках, а інстинкт виявився невбитим. Скажіть, от зрозуміло, що зараз іде війна дуже жорстока, гібридна, АТО вона має назву. АТО це не гібридна, АТО це частина війни. АТО це частина гібридної війни, я насправді. Що буде означати перемогу? Перемога ж буде. Яка вона буде? Ну, якщо ви, значить, питаєте моєї особистої думки, то я можу просто повторити те, що я вже близько року говорю з усіх міжнародних трибун і в Україні в тому числі, що світова війна неуникненна доти, доки не відбудеться м'який демонтаж Російської Федерації. Доки не відбудеться демонтажу от останньої ресурсної імперії, керованої спецслужбами. Вона не життєздатна. Вона убиває своє населення. Вона не може жити інакше, як в режимі пожирання інших ресурсів, сусідніх ресурсів, території людей і так далі, і так далі, і так далі. І, в принципі, тобто на сьогодні це не просто от остання ресурсна імперія, це терористична держава. От, існувати в такому вигляді без загрози для людства з усіма, так би мовити, розкладеними попередньо мінами сповільненої дії по інших країнах, не тільки України. Ми просто виявилися зараз, от я би сказала, ми, за іронією історії, ми зараз даємо урок всьому людству. От за іронією історії, от скажімо, є велика частина європейських інтелектуалів, які розуміють, що Україна зараз воює за Європу, не тільки за себе, а й за Європу. Але тут, саме тут, на нас от відбувалася апробація, знаєте, цілої купи оцих технологій зла. І міра нашої резистантності сьогодні, от там ми в авангарді. Так, можливо, десь, знаєте, з нами затуляються і нами розраховуються ці самі гравці великої шахівниці в своїх розкладах, але ми отут виявилися ось цим самим переднім краєм війни загальноцивілізаційної, котра точиться насправді не за те, кому належатиме там Донецьк чи Харків. Прости господи, тфу-тфу-тфу. Значить, це тільки частина, це тільки такий, ну, мікрорівень. За великим рахунком війна точиться за те, чи можливо перетворити великі маси людей, цілі соціуми, цілі країни і цілі території в ідеально керованих, маніпульованих біороботів. Це продовження Оруелової війни, отої, яка описана була Оруелом у 1984, тому що таких ресурсів для інформаційної демобілізації на масову скалу, от в масовому масштабі, людство, в принципі, ніколи досі не мало. І це питання, от до якої міри можна отримати ідеально керовані маси. От цього самого Артема, по-моєму, який досі у вас в місті вулицю має свого імені, так? Оця от фраза його, яка, коли я побачила, значить, її викарбованою на пам'ятнику там на Святих Горах, шикарний цей кавалерідзевський Артем, такий кубістичний термінатор такий там стоїть, і там цитата: «Зрелище неорганізованих мас для мене невиносимо». От від Артема до Суркова
Тому що Сурков робить те саме, по суті. Ну, інший метод, метод оцього індукованого хаосу, але це метод контрольованого хаосу. Це все одно організовані ним маси, значить, відповідно тим штабом Оруеловської внутрішньої партії О'Брайена. От це продовження от того самого, тому я весь час кажу, це столітня війна. Це столітня війна, яку Україна, скажімо так, от в 1918-1920 році програла. От ми потрапили в оцю пастку і великою мірою ми живили своїм мізками, м'ясом і кров'ю, ми теж живили цього монстра, так? От і зараз ми отримуємо шанс от вийти з оцього зачарованого кола, от і патетично висловлюючись, так, врятувати людство. У мене вопрос, скажіть, будь ласка, культурологічний. У вас сьогодні входить на передній рубеж цієї війни, який, ну, дай Бог, сработает, победит и объединит вот те разделенные массы людей. Ой, ви знаєте, я тут кажу скрізь і всюди, я тут кажу просто, просто люди щось робіть, все. Просто робіть, щоб був рух оцей. Ну, я по Києву, наприклад, це бачу. Київське культурне життя ніколи не було таким бурхливим, багатим і насиченим, знаєте, як оце от, як оці от 2 роки війни. Тобто, коли я про це можу говорити окремо, і я думаю, що більше буде часу сьогодні, значить, там, в університеті, коли я просто матиму цілу годину для спілкування з аудиторією. Але це дуже важливий фактор, ось ця культурна резистантність. Знаєте, от я теж, як організм під загрозою починається гарячка, піднімається температура, так? От коли страшно, піднімається ось ця сама культурна активність, і коли люди починають щось організовувати, якісь ідуть, значить, ці галерейні рухи, якісь лекторії постійно відбуваються, якісь фестивалі, якісь от форми культурної комунікації, розумієте, які просто збирають от людей, коли ви сходитесь докупи, ви бачите, як вас багато, і що ви щось робите для міста, ви щось робите на утвердження життя. Холера ясна, тому що завдання ворога, щоб ви не жили, щоб вас не було. От, в травні місяці я була в Маріуполі і бачила, як можна убити місто от просто інформаційним терором, коли постійно, ну, вистачило одного обстрілу, і після того весь час здадуть, не здадуть. Ну як може людина рік жити в місті з оцим от, в цьому почутті підвішеності і з цим постійним вкиданням і нагнітанням от якогось, знаєте, оцього тиску, оцього. Це називається інформаційним терором. Люди збираються, люди виїжджають. Місто пустіє, таксист мені говорить, городу умирает. От і да, закриваються бізнеси, да, згортаються, і да, в цих умовах от всяка культурна активність, будь-що, Боже мій, ну я кажу там, а вам-то в Харкові, справді там на кожному кроці, у вас дійсно на кожному кроці якісь пам'ятки, які треба якось там відмивати, рятувати, і скільки всього тут цікавого, і який у вас цікавий візуал, нема цікавішого, ніж харківський дизайн, а львів'яни мене не чують. Ну, але насправді в Україні 2 школи дизайну, так, харківська і львівська, от окремі і самодостатні, так що тут... Просто був якийсь у вас фестиваль дизайну чи виставка, чи щось таке. От і купезна всього, хто найкраще зіграв гімн, харків'яни. Тобто зробили таку рокову таку версію, знаєте, і просто пронизує до кісток і до шпіку кісток. От і якісь всі от форми колективності, не барліг, як не одиночно і в барліг, от як говорив Ігор Померанцев. Це так трошки іспанська, це ну ніби письменницька, він говорив про письменницьку позицію, так. От, але зараз час, от так як 20-ті роки, як у хвильового, немає актуальнішого концепту, скажімо, от якщо вже відповідати на ваше питання, так вказуючи пальцем, нема для України зараз актуальнішої концепції, аніж концепція хвильового. Оте, що він під час літературної дискусії, оці всі ідеї, які він в своїх памфлетах висловив, оця розшифровка всіх цих тез «даєш Європу», так,
що таке даєш Європу? Це саме психологічна Європа. От як певний, так, як певний людський тип, як певне ставлення, як певний тип культури. Це не даєш Європу не тоді, коли ми йдемо в Європу. Щойно мала розмову з таксистом на цю тему. Там, типу, ви хочете в чи ні, не хочемо, ми не хочемо в Європу. Ми хочемо к собі, щоб тут була Європа. Ми хочемо до тої Європи, яка в нас потенційно, яка в нас була і яка в нас потенційно є. От, і всі ці речі, даєш Європу, даєш інтелігенцію, от всі ці, Москва – столиця всесоюзного міщанства, говорить чоловік в 1925 році. От щось він все-таки бачив і розумів. Термінологія була трохи інша, розумієте, але загрози і небезпеки він бачив. От, і просто, ну, просто того самого Юрія Володимировича Шевельова есе прочитати «Лед і кара», дуже активно рекомендую памфлети Миколи Хвильового, де він всі ці речі зводить докупи, вилущує, аналізує вже без, значить, необхідної тоді, без комуністичної цензури, просто от проявляє як плівку от весь цей концепт побудови, весь цей хвильовійський концепт азіатського ренесансу. От нашого азіатського ренесансу, от та, який піде от звідси з степів, слобожанських степів, і т.д. і т.п. і так далі. От, але це абсолютно шикарно, от якщо вилучити, просто звести це, висушити і звести просто до от якоїсь одної концептуальної статті, ну, я кажу, до нормального, до реферату, скажімо, Шевельовського цього есею «Лед і кара». От, ну, немає зараз актуальнішого для України. Там справді є все. Там є і абсорбація синхронної нам от світової культури, значить, загальноцивілізаційних процесів, і діахрон, тобто реставрація певної традиції. Ми ведемо свою родословну від Куліша, від Великого Третього Стану. Від Великого Третього Стану, Горожанська, від епохи Горожанських війн, от ця сама урбанна революція, ось ці самі міста, всі ці міста, котрі побудовані були горожанами українським Третім Станом, ось цим. Ну, коротше, я можу говорити про це дуже довго, повірте мені, але направду, от зробіть зробіть фестиваль Хвильового в Харкові, слухайте. Зробіть фестиваль хвильового, ні, але правда. Тобто, ну, не так, щоб там приїхали і почитали щось, значить, на мосту там якісь уривки, розумієте, з його прози. Я безумно люблю його прозу, він шикарний письменник і всяке таке інше. Але от саме як ідеолог ось цього от розстріляного відродження, при тому, що він то говорив у півгорла, він, значить, прямим текстом теж не міг говорити, але вся ця от його філософія оцього от азіатського ренесансу, ось цього самого даєш Європу, от тоді от їх обірвали, розумієте, а тепер з урахуванням всього того, ну, нема ради, ми маємо вернутися, діалектика історії, так, ми маємо вернутися до того, де їм тоді от кляпом і кулею заткали горло, от, і на іншому рівні, вже на новому витковій спіралі, але оце була запропонована і так і не реалізована концепція, і все. І Харків стає інтелектуальною столицею України, якою він і мав би бути за визначенням.